Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, шановні громадяни, прем'єр-міністр Нідерландів Рютте повідомив, що його країна може завершити ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом за умови, що Україна погодиться на новий компроміс. Від нас вимагають укласти додаткову декларацію, яка передбачить, що угода про асоціацію не буде першим кроком на шляху членства України в Євросоюзі. Також в декларації має бути прописана відсутність питань військового співробітництва та фінансової допомоги з боку ЄС. Ми заявляємо, що такі умови фактично ставлять хрест на євроінтеграційних перспективах України. Виникає питання, а чи потрібна нам вихолощена угода, яка принижує Україну і українців та заперечує наше європейське майбутнє, прирікаючи нас на статус задвірок Європи? Може, пан Рютте знає іншу країну, де люди гинули за європейські ідеали під прапорами Євросоюзу? Провал ратифікації угоди між Україною і ЄС та відсутність обіцяного безвізового режиму – це реалізація плану Путіна. Проблема Євросоюзу – це відсутність лідерів, здатних бачити далі свого носа. Цінності, на яких створювалася об'єднана Європа – свобода, права людини, демократія – зараз грубо зневажаються очільниками ЄС. Минулого тижня ми з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком та іншими колегами брали участь в дискусіях в будинку батька-засновника Об'єднаної Європи Жана Моне. Того самого, щодо якого президент Кеннеді писав, що він силою разуму зробив для об'єднання Європи більше, ніж усі імператори силою зброї. Багатьом нинішнім лідерам ЄС, зокрема й нідерландському прем'єру Рютте, не завадило б відвідати з екскурсією це історичне місце та послухати про ідеї, що покладалися в основу європейського проєкту 70 років тому. Сподіваюсь, це допомогло б їм згадати про засадничі цінності та ідеали об'єднаної Європи та набратися лідерських якостей, так необхідних, щоб вести Європу в майбутнє, а не розгублено плентатися в хвості подій та бути маніпульованими ззовні, з Москви. Радикальна партія Олега Ляшка заявляє, ніхто не може позбавити українців свого природнього права повернутися до європейського дому. Україна свою частину домовленостей виконала. Вимагаємо того ж від Європи без жодних нових умов та застережень. Дякую. Дякую. Запрошую до слова народного депутата